Улица научила. Друзья, первый раз попробовал тоже там в клубах все начиналось. И вот так пошло все, само собой, своим чередом. Воровал, у родителей воровал. Сергій був наркозалежним 15 років. Розпочав вживання страмадолу ще у 18. Потім перейшов на ін'єкційні наркотики. Та рік тому знайшов собі сили і зупинився. Зараз чоловік є консультантом реабілітаційного центру і власним прикладом допомагає тим, хто бажає позбутися залежності. Серед його підопічних – Олег. Вперше за 17 років він 6 місяців не вживає наркотики. Я в школу вже ходив, я употребляв, в інститут ходив, употребляв, женився, употребляв, дітей родилось, перестроївся, употребляв, працював, употребляв, все время, все здорово. Всьому приходить кінець. Загалом у Миколаївській області на обліку у наркодиспансері перебуває 6 тисяч залежних. При цьому лікарі кажуть, що насправді таких людей набагато більше. Та додають, жителі південних регіонів більш уразливі. Южна область, все одно порти і так далі, все одно є своя специфіка. Історичне і так далі, тому дійсно, якщо ми беремо, допустимо, западними областями, там завжди було їх менше, да, якщо ми беремо южні області, їх завжди було більше. Тому, плюс накладається, звісно, скажімо так, політична обстановка, да, накладаються бойові дії і все остальне. Лікування наркозалежності поділяється на два етапи – медичний, тобто детоксикація і замісна терапія, та психологічний. Місяців. Там от 1 до 6 реабілітація проходить в закритих условиях, тобто постійне наблюдення за реабілітантами зі сторони персоналу дозволяє, скажімо так, оказувати таке впливання, щоб вони залишалися в пространстві, де їм буде оказана допомога. Нарко- та алкозалежність виліковні, запевняють медики. Втім, аби позбутися згубної звички, потрібно перш за все бажання самої людини. Наталія Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.